Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Три вибухи. У шості обстріляли військкомат та підірвали автівки. Сумчанин потрапив у полон до бойовиків на сході України. Виконувача обов'язків керівника Держземагентства підозрюють у корупції. 23-й день Незалежності України Сумщина зустріла зі сльозами на очах та не відмовилася від традиційних патріотичних заходів. У відпустку на весілля. Сумський боєць повернувся із зони АТО, аби одружитися з коханою. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Три вибухи. У середу в шості обстріляли військкомат та підірвали автівки. Правоохоронці розпочали провадження за статтею «Теракт». Взагалі я подумала, що війна почалася. А що ще можна було подумати, коли такі взриви? Сьогодні о 4-й ранку шостка прокинулась від вибухів. З'ясувалося, що під обстріл невідомих потрапили одразу три об'єкти. Пролунали вибухи в адмінбудівлях, це військкомату, а також біля Шосинського МВ УМВС України в Сумській області, а також біля торгового центру «Альянс». Два постріли по військкомату було здійснено з малогабаритних реактивних вогнеметів, стверджують в обласній прокуратурі. Використані контейнери пускових установок бачили і місцеві. Приблизно в 5 утра йшов я зі сторони Некрасова, лежали от ці дві машини, виходить, потім дві болванки возле воєнкомату, в 11-й школі були вибиті вікна. Це було приблизно в 5 утра. Там лежали. Я видел по телевизору гранатомет прямо на тротуаре. То есть вы сами видели гранатомет вот тут возле нас, возле военкомата? Ну, 2-3 этажа нету вообще стекол. Но не горело ничего, ни пожарных, ни машины не горели. Но все взорвано было конкретно. Вибух біля міськвідділу міліції пошкодив дві автівки правоохоронців. Через те, що стріляли рано вранці, жертв вдалося уникнути. За даними фактами, міліція розпочала одразу два кримінальних провадження. Це за статтею 258 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт. Та статтею 263 частиною 1. Це незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Нині створено слідчо-оперативну групу. Для участі в огляді місця події залучено вибухотехніків, кінологів, експертів-криміналістів. Міська ж влада відновлює роботу пошкоджених установ. Ворог хотів запугати нас всіх. Все робиться для того, щоб відновити остеклення. Остеклення пошкоджено в військкоматі, в міліції, в 11-й школі, в суді, в одному житловому будинку небагато. На зло ворога ми в 11-й школі поставимо європакети, вже поставлена задача, все відновимо, і ворог нас не запугає. Анастасія Клименко, Олена Калюжна, Ігор Зимовчак, телекомсервіс «Шостки» спеціально для АТВ. Сумчанин потрапив у полон до бойовиків на сході України. В мережі інтернет з'явилось відео допиту Сергія Бєсєдіна, записане російським телеканалом Live News. На відео Сергій розповідає обставини взяття його у полон бойовиками на Донбасі. Тобто їхали ми троє суток. На третій суток виїхали ми 23-го поїздом, а 27-го нас завели глибоко від дороги в поля і просто розстріляли нашу колону, як котят. Було страшно, було ужасно. При обстрілі я отримав мінометне ранення, осколочне ранення в руку. Осколок до сих пор знаходиться там. Де нині знаходиться сумчанин, невідомо. Нагадаємо, з лютого Сергій Бєсєдін є членом Сумського виконкому на громадських засадах. Тим часом 25 сумських прикордонників повернулися на рідну землю із зони АТО. Попри численні обстріли та небезпеку, загін не зазнав втрат та поранень. З неголеними щоками, змужнілі, втомлені, але щасливі. Близькі та рідні зустрічають їх як героїв. Війни не кіношної, а жорстокої і підступної.
Що пережили, не говорять. Головне – повернулися. Служба вона завжди тяжела, перенічна. Це і наряди, це і з ночі без сна. Ну, звісно, там чуть гаряче зараз. Були непосередньо свідками обстрілу території, я маю до не нас з боку. Абсолютно територія, гради працювали, ну, в цьому плані. По нам стріляли теж, ну, по нам не стріляли з тяжкого вооруження. Голова обладміністрації Володимир Шульга теж небагатослівний. Сьогодні хлопцям потрібні тиша і відпочинок, а ще підтримка. Ми розуміємо, що вам було нелегко, розуміємо, що стояли, як то кажуть, на передовій, і зараз стоїте. Бажаю, щоб і надалі не було втрат, і все було спокійно. Де знаходилися, що бачили, бійці не розповідають навіть близьким. Непевно і не скоро розкажуть, адже будь-коли їх знову можуть відправити на війну. По телефону нічого не казав, я тут новості дивився і так примірно сам. В якому місті чи селищі, ніхто нічого не знав. Дуже переживав. Ну, вірив, що все буде нормально. Нічого не відомо, я не знала, куди він їде. Він говорив Чернігівську область, все. А коли ви знали, що він вже не був? Вчора він приїхав в Харків і сказав, що він в Харкові буде завтра вдома. Аліна, дружина прикордонника, останній час не дивилась навіть телевізійні новини. У такий спосіб, зізнається, намагалася уберегти себе від страшних думок. У нечастих телефонних розмовах чоловік запевняв, у нього все добре. Звичайна служба. Останні вже неділі дві, у мене навіть відключена антена. Просто я не стала дивитися. Як він поїхав, да, я ще дивилась, дзвонила йому, ой, там то-то передали. Надо вірити новостям. А потім вже, я дійсно дивлюся, я тільки пересматрюю фільми. І все. Папі позвонила, все хорошо, живий, здоров. Все. І всі мої новості. Про те, що чоловік приїде, зізнається Аліна, відчула за день. Наче побачила, як Іван іде додому знайомою доріжкою. Зона АТО, ці бойові дії, ну, закаляють дух, заставляють переоцінити всі цінності життєві, навіть сімейні ссори. Коли починається, ну, дійсно, там літа, чуть погарячеє, думаєш, коли виїжджаєш з чоловіком, допустим, ти з ним ссоришся, зачем? Тому що ти вже просто можеш його більше не побачити. Рідним не хочеться більше відпускати своїх чоловіків на передову. Але бійці знають, кордон – їхня робота. А отже, треба охороняти за будь-яких обставин. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. 21-й гуманітарний вантаж зібрали і відправили в зону АТО сумчани. Жителі районів передають овочі і фрукти з власних городів. Містяни традиційно допомагають грошима і харчами із супермаркетів. Вантаж формують за списками, які склали бійці з зони АТО. Володимир Зайков тільки-но підлікував рани і знову на передову. Говорить, на війні свій подвиг, тилу свій. Допомога всіх сумчан неоціненна, рівно як і волонтерів, які до того ж ризикують власним життям. Застрілить же ж мову, це ж не зарниця йде, що сидять, там же ж свинець не розбирається ж. Їдуть ребята, от, і честь їм і хвала. Сумчани дуже активні, їх знають там всі, сумчан знають всі, я вам одразу скажу. Все повністю на весь, всю Україну. Люди з районів діляться власним врожаєм з городів, фрукти і овочі. Ми зібрали картошки до 10 тонн, буряка, моркви, цибулі. Містяни теж допомагають, хто чим може. Консерви, зущонка, цукор. Це все ми не купляємо. Це все збираємо в тих кошиках, які знаходяться в магазині, наш супермаркет. І ми кожної неділі звідти прибираємо, забираємо ці кошики і відправляємо в зону АТО або даємо хлопцям. Так що хочу виділити велику дуже вдячність нашим сумчанам, мешканцям міста Суми за таку небайдужість до тої справи, яку ми робимо. Дрібніші вантажі волонтери відправляють майже щодня. На ніж формують багатотонний. Депутат обласної ради Микола Полілуй з першого дня допомагає з гуманітарним вантажем для зони АТО і підкреслює, охочих допомагати більше. Великі машини, які ми веземо такі вантажі, тобто 4-5 тонн води, да, там картоплю веземо, да, веземо там бронежилети, беремо технічні засоби. Да. Ці машини, вони йдуть кожен тиждень, це вже буде 21-й вантаж. Тут робота
Вона не припиняється, вона навпаки розгалужена. І я хочу сказати, що я сьогодні був в адміністрації, да, всі говорять за те, що потрібно відправляти вантажі. Всі залучені, і мер залучений, і голова Сумської облдержадміністрації, всі заступники, вони всі розуміють. І в кожному управлінні всі розуміють, що треба допомагати. Попереду 600 кілометрів і вантаж від сумчан вже буде за місцем призначення. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Дерибан по-сумськи. Виконувача обов'язків керівника Держземагентства, що розпоряджається долею сільськогосподарської землі, підозрюють у корупції. Закиди на адресу Дмитра Коваленка висловила агропромислова біржа, яка спеціалізується на земельних аукціонах. Розповісти про земельні афери взявся заступник директора агропромбіржі, яка займається проведенням земельних аукціонів в області, але починає з приємного. Нами був продан земельний участок 2 гектара під будівництво торгового центру. Город Суми в результаті проведеного аукціону дополнительно в бюджет отримав 2 мільйони 19 тисяч гривень. Сумчані можливість отримати дополнительне робоче місце. Та виявляється, аукціони, як у Сумах, проводяться не скрізь і не завжди. Так, за словами Олега Шестака, обласне управління Держземагентства блокує проведення земельних торгів. Натомість передає ділянки під ведення фермерського господарства в обхід аукціонів. Був проведений конкурс по відбору виконавця торгов по Яблучненскому сельскому совету Великописарівського району. Победителем этого конкурса стала Сумская товарная биржа, Сумская агропромбиржа. На аукцион по результатам конкурса было выставлено 8 земельных участков площадью 180 гектар. Между Сумской товарной биржей и главным управлением Сумской области Держземагентства был подписан договор на право проведения земельных торгов. Перший аукціон скасували через те, що переможець відмовився від підписання договору оренди. На другий не було подано достатньої кількості заявок. Коли біржа намагалася оголосити повторні торги, з'ясувалося, землю вже передали під ведення фермерського господарства. В агропромбіржі такими діями обурені, бо це порушення закону. Все вот эти нарушения хозяйственного кодекса, земельного кодекса на сегодняшний день дают нам право говорить о том, что исполняющий обязанности начальника Сумского областного управления, Госземагентства Украины занимается коррупцией и превышением своїх служебних повноважень. Мова йде про Дмитра Коваленка, людину команди Януковича, Тимченка, Арбузова, що досі працює на Сумщині. Но жизнь-то поменялась, пройшла революція. Погибли люди. А этот чиновник из команды Виктора Федоровича Януковича, который в бегах теперь, сидит и в Сумской области продолжает, наверное, по инерции зарабатывать на коррупционных схемах деньги. Ради этого люди у нас погибали на Майдане. Он не может этого делать в области без, скажем так, политической крыши. Как вы думаете, кто ему эту крышу обеспечивает сегодня? Губернатор наш? Шульга? Владимир Петрович? Олег Шестак переконує, агропромбіржа спрямує усі свої зусилля, аби Держкомземагентство позбулося такого очільника. Хочу сказати, що сьогоднішня моя прес-конференція не направлена проти конкретно структури Госземагентства України. И в частности партии «Свобода», которая является, по квоте которой сегодня им отошло это управление или агентство. Поэтому мы обратились к народному депутату от «Свободы» Игорю Мирошниченко, который заверил нас о том, что «Свобода» будет требовать этого коррупционного чиновника увольнения. І він приложить максимум зусиль для того, щоб цього корупціонера в області не було. Земля, запевняють фахівці, має передаватися прозоро через процедуру проведення земельних торгів. Це дасть змогу поповнювати бюджети сільських рад, а не кишені посадовців. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.
У Сумській обласній науковій бібліотеці відкрили пам'ятний горельєф архітектору Юрію Кобилякову, автору багатьох будівель та споруд, що нині стали візитівкою Сум. Архітектура – музика у камені. І підтвердженням тому – роботи Юрія Кобилякова. Центральний ринок, молодіжний центр «Романтика», будинок профспілок на площі Незалежності, палац молоді та юнацтва на Соборній, фонтан Садко, планування 9-10 мікрорайонів. До цих та інших споруд доклав розуму і серця Юрій Степанович. Ми кажемо сьогодні про Юрія Степановича, людину, яка на рівні Лужпи, він збудував наше місто, центральний ринок, бібліотека, романтика, театр, будинок дітей та юнацтва, профспілки, фонтан. У граніті увічнено ще одне його дітище – книга «Суми вулицями Старого міста». Книга «Суми вулицями Старого міста». Вона вибухнула, вона стала візитівкою Сум. І потім пішли завдяки мерії Суми пам'ять Старого міста, яка продовжила історію листівок і історію життя нашого міста. Після цього знову, ну як же ж не закінчили, закінчили тільки 17-м роком. Давайте сучасний період. І створюється третя книга. На сьогодні ми єдине місто в Україні маємо таку багатющу історію рідного міста в деталях. В епоху типових забудов Юрій Кобиляков створював саме індивідуальні, унікальні проекти, які нині є окрасою нашого міста. Це було горіння, це було велике творчество. Він своїм личним прикладом показував, як працювати. Устраював конкурси, участвував в цих конкурсах, вигравав ці конкурси. Мастерський володів архітектурною графікою. Кистью, макетированием. Он показывал всем, как надо работать, и все на него равнялись. Учень майстра, архітектор Борис Бурячков, говорить, розміщення горельєфу саме у бібліотеці не випадкове. Це була найулюбленіша робота Юрія Кобилякова. Місце для пам'ятної дошки також обрано свідомо. Тут майстро хотів створити декоративний елемент. По смерті учням наче відкрився задум вчителя. Він був як архітектор щасливий, тому що спеціаліст, професіонал, метр щаслив, коли він бачить воплощення в діло, в життя своїх рук, своїх творчих ідей. Автор горельєфу – відомий сумський скульптор Олег Прокопчук. Також зібранню був представлений портрет Юрія Кобилякова роботи Ігоря Швачунова. Пан Ігор зізнається, що вписав до картини один із грандіозних, але так і нереалізованих проєктів митця. Макет этот, насколько я помню, взял первое место, ну, когда была снесена суконная фабрика. И понятно, что это место рассматривалось как одно из таких доминант в городе. Ну и он предложил этот проект. К сожалению, он не был воплощен. Мануфактура тоже интересный проект, но все-таки там не хватает высотки. Після експонування на виставках картина буде передана до Сумського художнього музею, започаткувавши портретну серію відомих сумчан. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. А на Лебединщині у селі Штепівка відкрито пам'ятний знак українським героям. Селяни разом з депутатами заклали алею слави патріотів України. Ближче до півдня центр Штепівки людніше. Тут відкривають пам'ятний знак українським героям. Хвилина мовчання. Підняти прапор України надано праву батьку загиблого сумчанина у зоні АТО. Білі безкінечні страждання – те, що відчувають рідні і близькі, які поховали своїх братів, чоловіків та синів. А водночас гордість за свою країну, яка має стільки патріотів, свідомих і мужніх людей. Сьогодні Україна має унікальну ситуацію, коли ми маємо героїв минулого, яких ми не знали, бо ми живемо в інший час. Але разом з тим ми маємо живих героїв сучасності, на яких будуть рівнятися і сьогоднішнє, і майбутнє покоління. Ми українці, ми добрі люди, це правда. Але ми ті люди, які, як нас починають розворушувати, зупинити оцю нашу якусь велику силу, яка дає нам до життя велику потугу, вже ніхто не зможе. Так що тримаємося разом. Нарешті урочистий момент. Пам'ятний знак відкрито. До нього несуть численні квіти. Штепівці ледь стримують сльози. Це ж уже велике батько.
Дуже важко. І страшно, і важко. Ну, не знаємо, що ще нас жде. Ну, будемо думати, щоб наруче, все наруче, щоб було. Це дійсно страшна жертва, але вона варта того, щоб ми жили в незалежній Україні, щоб ми жили в вільній, найкращій країні в світі. Якщо звернули увагу, то пам'ятник поставили біля дитячої площадки, щоб коли наші діти гралися, то вони також підростали і знали про цей день. Ну, це жертва велика. Все, бо розплачусь. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй, який допоміг у створенні цього пам'ятного знаку, переконаний, це моменти суцільного єднання заради майбутнього, заради свободи і обов'язково миру. Ціна свободи – наша відповідальність, да, перед тими, хто сьогодні її виборює. І якщо казати, який б ми пам'ятник сьогодні не поставили, це є об'єднання наших думок. Треба цінувати цих людей, ті, хто йдуть захищати. Цінувати ті, хто сьогодні працює навколо перемоги. І об'єднуватись навколо перемоги, навколо України. Навколо пам'ятного знаку всім миром заклали алею слави патріотам України в надії, що цей парк зростатиме під мирним небом вільної і незалежної країни. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Вже наступного тижня в школах розпочнеться новий навчальний рік. За традицією із Днем знань своїх першачків привітали сумські машинобудівники. Цієї осені майже 300 юних фрунзенців сядуть за парти вперше, аби діти йшли до школи із піднесеним настроєм. Для них влаштували справжнє свято із казковими героями та подарунками. Дисципліна і новий розпорядок дня, в якому буде місце урокам та новим друзям. Вже за кілька днів їхнє життя набуде нового змісту. Поки ж вони не поспішають прощатися з дитинством. І, напевне, знають, їх перший день у школі буде радісним. Я дуже рада, що я йду в школу. Рада, що сьогодні ми йдемо сюди на концерт. Зі святом першачків вітають казкові герої. На веселих прикладах вони показують дітям, чому потрібно вчитися. Слушайте, нужно побежать и отдать его госпоже осени. И тогда у нас с вами будет 1 сентября. Пізнавальну виставу доповнюють веселі ігри та концертні номери. Мені подобався праздник і мені дуже-дуже хочеться в школу. Мне то новые друзья появятся. Первый класс запоминается на всю жизнь. Так что первые эмоции, первые чувства, первый большой коллектив в жизни дорога. Множити та додавати числа, грамотно писати – цьому їх навчать у школі. Саме вона невдовзі стане для малечі другою домівкою та водночас мудрим наставником. В этом году 270 фрунзенских детишек пойдут в первый класс. Это определенный этап в жизни для них, но я точно знаю, что это определенный этап в жизни для их родителей. Аби малеча відчула радісні емоції від прощання з дитинством, для неї вже четвертий рік поспіль фрунзенці влаштовують свято. Наверное, нету ни одного человека, который бы не помнил свою первую учительницу и то, как его провожали в первый класс. Поэтому мы стараемся, чтобы эти детские воспоминания были еще ярче и еще более запоминающимися. Юні фрунзенці підуть у школу не лише з гарним настроєм. Тим, хто вже за кілька днів сяде за парту, дарують набір шкільного приладдя. Трюшки, да. Да. Щасливої дороги, детки. Удачі вам. Спасибо. Будемо навчатися і прославляти нашу Україну. Мені теж таке хотілося, коли я в школу йшла. Юна Настя по-доброму заздрить молодшому братику, бо для нього 1 вересня вийшло і справді незабутнім. Діти повні емоцій, сидять, топчуть пирожки з маком, і Ваня розглядає пенал і все, що в пакеті, тобто йому вже не втерпеш. В общем, емоції море, і емоції тільки положительні. Надіюсь, так же і настрій буде учебний в школі. Вони готові стати на шлях знань. Про це говорять їх усміхнені обличчя. А бажання, помножене на працелюбність, обов'язково принесе свої плоди у вигляді гарних оцінок. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Двадцять третій день незалежності. Україна зустріла зі сльозами на очах. Державне свято. Сумчани, як і вся нація, вперше відзначили
Свідомо, бо події цього року змінили українців і неодмінно війдуть в історію. Жителі міста над Пслом зібралися на головній площі. Тут, як ніколи, від самого ранку панує дух незалежності. До початку традиційної ходи трохи менше години, втім в очах вже майорить від національних барв. Останні приготування і колона вирушає до пам'ятника Кобзареві. Ще рік тому ніхто й не замислювався, яка ціна у незалежності. Нині Сумщина знає поіменно тих земляків, які, виборюючи свободу, загинули на Майдані та в зоні АТО. На знак скорботи і пам'яті за ними хвилина мовчання. Нині усі думки нації спрямовані до захисників України. Від малого до старого українці моляться за наших військових, які боронять землю на Сході. Сьогодні, коли ви бачите чайки, які ходять по Чорному морю і взагалі по Європі, це все робили наші козаки. І ми і на сьогоднішній день ними залишаємося. Залишаємося тими ж вірними тому, що ми дали на присягу на могилі Сірка, ми їй залишаємося вірним. Я тут не родилась, але я тут дуже довго живу. І для мене це велика країна, тому що тут пройшло моє дитинство. І самая большая мечта, самое большое мое желание, чтобы закончилась война и чтобы у всех людей был мир над головой. Патріоти України переконані, нація за крок до вікової мрії пращурів. Незалежна держава – справа честі козацького роду, який загартований болем, кров'ю та слізьми. Наші вороженьки в лапках посприяли цьому, щоб ми трошки об'єдналися і трошки стали сильнішими. От саме, мабуть, сьогоднішнє свято – це якраз єднання нашої сили, нашої мужності і насамперед нашої родинної сили. Просто не можу пройти мимо того, що зараз відбувається у нас в Україні. Тому я щотижня беру участь у благодійних акціях на підтримку наших українських солдат. Тому я пишу вірші, тому я співаю українських пісень. І як можу, так і підтримую наших хлопців. Україна для мене – це така велика родина, яка завжди повинна жити в злагоді та доброті, щоб ніхто ніколи не сварився. У мене дуже багатонаціональна родина насправді. У мене є і польська, і татарська крові десь тут всередині. Але насправді все, що ти тут бачиш, воно ось такого от кольору. І я хочу, щоб моя країна була щаслива. Цей рік довів. Вік, постать, походження та статус в суспільстві не мають жодного значення, якщо в серці панує український дух. Багато людей, які не можуть бути на передовій, вони допомагають всім, чим тільки можуть. І цей приклад єднання, і соціологи сьогодні вперше підтверджують, що понад 90% українців сьогодні за те, що Україна повинна бути незалежною. І ми розуміємо, який важкий тягар сьогодні на наших плечах. Ми розуміємо, що ми сьогодні повинні не зупиняти боротьбу за наше майбутнє, за мир та спокій на нашій рідній землі. Країна, що нині виборює право бути вільною, як ніколи потребує єднання. Відчути себе самобутніми допомагають і основні символи нашої батьківщини, які сьогодні стали відомими в усьому світі. Значку ми почали робити ще до Майдану, коли це все українське ще не було аж настільки модним, і коли ти вдягаєш пишний вінок і йдеш ньому по вулиці, ну не зрозуміють, не так подивляться. А вже після Майдану це стало модно, сучасно. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона можанна така летять по кіношному красива. Моя субтильна незалежність. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумчани не стали зраджувати своїм традиціям. Парад вишиванок у День Незалежності зібрав рекордну кількість учасників і став найчисельнішим за останні роки. Святковий день приготував чимало сюрпризів і не лише погодних. Під теплими промінцями літнього сонця городяни неспішно прогулюються містом. У яскраво оздоблених наметах їм пропонують скуштувати національного делікатесу. Любі друзі, їжте сало, щоб країна не вмирала.
Куштуємо сало козацьке, додає козацької сили і сміливості, а також є сало українське, молодіжне, як український снікерс. Кращої реклами національних смаколиків годі й бажати, тож не дивно, біля яток справжній ажіотаж. Вкусне сало. Щире українське. Баркота. Кава України. Які буде сало? Пока у нас буде сало, ми не побідімо, і це однозначно. Поки смачна їжа гріє шлунок, живі скульптури тішать око. Надзвичайно граційні та колоритні. Вони наче зійшли зі сторінок підручників про славетну козацьку історію. Смотрю, інтересно. Молодь спрашивает, вони живі або не живі. Я говорю, живі. Не видять, що живі. Отлично. Підтримую тільки. Сьогодні багато взагалі по городу таких віжу, вишиванок, кстати. Молодці. По-домашньому тепло і невимушеною атмосферу свята робить незвична виставка – фотосушка. На мотузці просто неба розвішені роботи сумських митців. До їх об'єктиву потрапили жінки, вбрані у національний одяг. Красу справжніх слобожаночок оцінюють сумчани. Дуже благодарен фотографам сумським, які тут виставили свої роботи. Дуже приємно бачити, що підтримують національну ідею. Поэтому большое спасибо за это. Украинские наряды, они очень интересные, очень колоритные и могут только украсить девушку. Сейчас здорово, очень хорошо, что украинские наряды, они стали популярными. Мы возвращаемся снова к корням. И для меня было очень важно показать, что это красиво. Патріотичного запалу городянам не забракло і ввечері. Саме тоді серед містям пройшов парад вишиванок. Тільки здоров'я, добра, злагоди. Перш за все, хочеться побажати мешканцям мирного неба над головою і з 23-ю річницею теж поздоровити. Слава! Да, і слава героям! Кінцевим пунктом патріотичної ходи стає театральна площа. Тут своїми вишиванками сумчани заповнюють символічну мапу України та гуртом співають головну пісню країни. Я бажаю усім українцям щастя та всього найкращого. Вся наша сім'я, ми після дня поздравляємо всю Україну з праздником незалежності. Наймолодшим учасникам параду цього дня дісталися сучасні обновки, звісно, національному стилі. Свято завершив концерт сумських музичних гуртів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Матенко, АТВ. Гучно відзначали День Незалежності й у Глухові. Парад наречених, концерт народних виконавців і загальна атмосфера піднесеності й патріотизму сколихнули гетьманську столицю. Наречені 2014 року згадали День присяги на вічне кохання і вірність. У свято 23-ї річниці Незалежності вдягли весільну сукню вдруге, аби пройтись парадом. Це перший парад в нашому місті. Проводимо ми його для того, щоб популяризувати сімейні цінності, жіночу красу, тому що ви знаєте, що жінка – це завжди оберіг роду, оберіг сім'ї. Патріотичний одяг уже давно став по-особливому модним. Наречені оздоблювали свої сукні на різний лад – від автентичних квітів і візерунків до національних барв. Переможницею стала Анастасія Жукова. Образ создавав мій візажист і парикмахер. Весь образ вона сама придумувала. Взагалі, благодаря їй я виграла. Ну, образ довго, ну, взагалі, це все робилось около місяця. Я як-то старалась бути іскренною, настоящою, як і в будь-які інші дні. Згодом святкування перемістилося на центральну площу міста. Ще ніколи північ області так масово й свідомо не святкувала незалежність. Українців об'єднало спільне горе. Воно ж змусило їх стати сильнішими. На тілі нашої держави є рана, яка кровоточить, і рани в серцях і душах кожних українців. Тому, безумовно, це свято. Свято загальнонаціональне, але... На превеликий жаль, з присмаком горя. В той же час я глибоко переконаний, що ми об'єднуємося зараз заради миру. Мешканці районного центру від малого до старого лише одним зовнішнім виглядом засвідчили приналежність до єдиного могутнього етносу – народу. А сьогоднішнє свято, як ніколи, саме найкраще в нашому житті. Ми це зрозуміли після того, що случилося. І тепер це свято найкраще. Ну, навіть не краще, ніж Новий рік. Мурашки навіть по кожі.
Тому взагалі праздник, можна на русском? Я чуть на украинском, чуть на русском. Праздник на самом деле объединяет, всех объединил. Тем более сейчас такая ситуация в стране, на самом деле всех объединил, все в вишиванках, все, то есть супер. До козацької столиці приїхали і сумчани. Саме завдяки обласному управлінню культури свято здивувало насиченою програмою. Не випадково в День Незалежності обласна патріотична акція «Ми українці» проходить саме в останній гетьманській столиці в місті Глухові, який завжди був символом державності. Саме тут започатковувалися ази державності України. На святковому концерті було чим насолодитися. Ці юнаки і дівчата під керівництвом досвідчених викладачів виступають навіть за кордоном. Виконують танці різних народів. Українській культурі відводять особливу роль у репертуарі. Я дуже, так скажу, патріотична людина, тому що нас з першого курсу в нашому училищі нам прищіплюють цю любов до України, тому що ми є настоящими, справжніми хореографами народного танцю. Це душа народу, народний танець, він йде з покоління в покоління, і ми хочемо продовжувати. Відроджує фольклорні традиції і ансамбль народної пісні. Дівчата захоплюють не лише гумором і колоритом, а й професійністю виконання. Ренесанс національної свідомості і братерство в умовах боротьби за цілісність держави вже вкотре в історії підтверджують волю до гідного європейського життя. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. На власне весілля з лінії вогню сумчанин Олег Панченко приїхав до Сум із зони АТО на 10 днів, аби одружитися. Історію молодят, яких поєднала і розлучає війна, знає Наталка Лисенко. Вони знайомі ще зі студентської лави. Разом 3 роки. З весіллям не поспішали, аж поки Олег не дізнався, що йде служити. Через 3 місяці розлуки хлопець повернувся додому, аби одружитися. Це було дуже довгожданне событие в нашій житті. Потому что когда мы еще подавали заявление, мы не знали, что жених будет уезжать. И в ожидании, в общем, это непередаваемое ощущение. Когда 3 месяца ждешь будущего мужа свалит, потом возвращается его свадьба. Это просто непередаваемое ощущение. Олег служить уже 3 місяці в 15-му батальйоні територіальної оборони на Луганщині. Повернувся додому лише на 10 днів. Рідні не стримують хвилювання та гордості за хлопця, а надто старший брат. Він пішов практично в перших рядах мобілізації, він зараз офіцер, їм буквально на днях повинні присвоїти звання лейтенанта вже. І різниця кардинальна. Уїхав мальчик, уїхав младший брат, ребенок. А приехал мужчина настоящий, и на самом деле мне хочется сказать, что вот именно такие парни есть гордость нашей страны. Сьогодні вони щасливі і радісні, як ніколи, і, здається, ніщо не захмарює їх свята. Прошу відповісти наречену. Прошу свідків розіслати для молодих насильного. Наче рідних, близьких та друзів народжується молода сім'я. Обручки, підписи, спільний келих на щастя – усе в найкращих традиціях. І ось вона – новостворена родина Панченків. Змішаних сліз радості, гордості і тривоги не стримують і батьки. Що відчувають батьки? Мене переповнюють 2 протилежні почуття. З одного боку – почуття радості за народження нової сім'ї, і з іншого боку почуття материнської тривоги, тому що ще нічого не закінчилося, і по закінченню цієї відпустки син знову поїде в АТО. Я вчив його бути гідною людиною, і я думаю, що він щастя виконає свій обов'язок. Сам же Олег зізнається, тепер має неабиякий стимул боротися. Коли ми знаходимося там, в тяжку годину, піднімаємо прапор, заспіваємо гімн, і це придає нам такого
такої сили, яку не можна представити. А коли ти знаєш, що тебе чекає кохана дружина, ну, жодні кулі мене не візьмуть. 3 місяці справлялись, і якщо треба буде, будемо ще справлятися, в цьому немає проблеми. Я буду старатися підтримувати всіми силами, як тільки зможу. Я завжди буду з ним рядом. Тепер у нас вже є ще одна зв'язь, яку ми вже можемо навіть без телефону спілкуватися. Ми разом все зможемо. Сьогодні вони міцно тримаються за руки, а вже через 5 днів Олег знову поїде захищати свою країну і свою сім'ю. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Ну а це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та зустрінемось восени. Дочекайтесь. До зустрічі.